У Кропивницькому розпочалося будівництво житлового будинку. Благодійний фонд «Фортечний» ініціював зведення шестиповерхівки на 41 квартиру. Житло у ній отримають захисники та захисниці, які постраждали від російсько-української війни. Будинок оснащений ліфтом та пристосований для маломобільних людей. Запланований термін будівництва – 11 місяців. Задля прозорості у розподілі житла до роботи над проєктом залучили громадську раду з числа військовослужбовців, волонтерів, громадських активістів та представників органів місцевого самоврядування. Цей будинок буде повністю переданий нашим військовим, саме пораненим, хто отримали поранення. 15 військових визначили, але зараз проходять процедурні питання, тобто погодження, і найближчим часом будемо визначатися.